Вітаю вас, як завжди, на цю годину в ефірі ТРК-Ніс ТВ програма «Об'єктив сьогодні». У студії працює Тетяна Коренківська. І далі про головні події вівторка, 31 серпня. Берегами миколаївських річок. На всьому півострові розположені сливи, несанкціоновані. Активісти б'ють на сполох через забруднення акваторії Інгулу та Південного Бугу. Виною всьому – несанкціонований злив каналізації напряму в річки. Боротися з явищем закликають всіх, для початку долучившись до інвентаризації узбережжя. Дистанційка і брак молодих фахівців – головні перестороги. Можливо, перетворимося, як і раніше було сільські школи, де один викладач, не маючи фаху, викладає кілька предметів. Педагоги Первомайщини провели традиційну серпневу конференцію, визначили коло проблем та можливі шляхи їх вирішення. Легко не буде, але освітяни пасувати перед складнощами не звикли. Та Дню міста бути. Сподіваюся, що свято в нас буде огонь. 11 вересня миколаївці запрошують святкувати День міста. Розважальні заходи проходитимуть цілий день. Від фудкортів та ярмарків до великого концерту ввечері на Соборній площі. Вітати Миколаїв зі сцени будуть запрошені гості. Поліграф Шаріков та група «Агонь». У Миколаєві чиновники і містяни разом узялися за обстеження берегів. Літній сезон щороку розпочинається із заборони купатися. Санітарні лікарі знаходять у воді кишкову паличку. Активісти вважають, що проблема у незаконних врізках приватної каналізації у зливові колектори. Тепер це твердження перевіряють. От ручей каналізації опять із лагерного поля. Тече сток. А здесь ми відпочиваємо, купаємося, їздять на трамвайчиках. Голова громадської організації Валерій Вєтров зняв цей потік каналізації напроти міського пляжу «Стрілка». Щоліта санлікарі закривають це місце відпочинку через зашкалювання у воді в місту кишкової палички. Вот это место, где заканчивается камыш, вот прямо вот в этом месте. Это место действительно регулярно происходят сбросы, и запах доносится сразу, когда, в общем-то, нечистоты поступают. Завдяки розголосу у соцмережах колодязь на території тюрми, з якого текло у річку, почистили. Та у місті найдовша в країні берегова смуга – більше 150 кілометрів, і таких каналізаційних струмків чимало. Помітні витоки пан Андрій з товаришами нанесли на гугл-карту міста. В районі Інгульського моста, потім Спартак, вишка для прыжків в воду. В районі стадіону, в районі яхт-клубу є слив. На всьому півострові розположені сливи, несанкціоновані, откуда загрязнення попадають в нашу річку. Частіше каналізація лється зі зливових колекторів, бо з них тече навіть у суху погоду, кажуть активісти. Вот это один сброс, і вот тут ще чуть подальше, вон туди зараз, а вон ще, і вон ще одна труба. Вчора ось здесь стояв, рибу ловив утром. Прям такая, как полоса, какая-то коричневого такого цвета, вот ее ветром гоняет. Під Миколаєвом 35 кілометрів труб зливової мережі і у кожній є врізки приватної каналізації, кажуть активісти. У цьому переконалися і рятувальники, що спустилися у найбільший у центрі міста зливовий колектор по вулиці Громадянській. Та побачили кілька труб врізок та навіть воду спіною з автомийки. Район такой, что не имеет канализацию водоканальскую, и они врезаются те, куда могут, только чтобы сбросить свои нечистоты. Будем ликвидировать те, которые в резке мы найдем, будем ликвидировать. Город строился давно, ливневки давно построены, поэтому кто, когда в них врезался, это трудно определить. Громадські організації добилися від влади інвентаризації берегів. Чиновники і активісти разом вирушили вздовж берега на катері, аби зафіксувати незаконні труби скиду і сміттєзвалища поблизу річок. Люди ловлять рибу зі стоки, у нас постійно дохнуть риби, у нас постійно щось відбувається, ці зброси. Ми намагалися якби обращатися, писати просто органам влади. Це перша така пробна поїздка, але потім будуть дальніші поїздки. І от уже результати ми будемо обговорювати. Службами. До інвентаризації стану берегів запрошують усіх. Кожен, хто має інформацію про незаконний скид каналізації чи сміття, може додати цю локацію на Google-мапу чи взяти участь у обстеженні берега на катері. Чиновники обіцяють перекрити усі стоки, що забруднюють Південний Буг і Інгул. 13 пожеж на відкритих територіях довелося ліквідовувати рятувальникам Миколаївщини минулої доби. До займань призвело необережне поводження з вогнем та підпали.
Суха трава, сміття та чагарники горіли у Миколаївському, Вознесенському та Баштанському районах, а також обласному центрі. Загальна площа пожеж склала 18 гектарів. До гасінь залучали 47 вогнеборців та 15 одиниць техніки. Рятувальники закликають жителів Миколаївщини та гостей бути відповідальними та обережно поводитися з вогнем. Адже найчастіше до пожеж в екосистемах призводить саме людська недбалість та ще гірше – навмисні підпали. Тим часом у Первомайську відкрився торгівельний центр мережі «Епіцентр». Нагадаємо, що в лютому цього року він вщент згорів через підпал. Палія засудили та примусили лікуватися у психіатричній лікарні, а центр відбудували у максимально короткі терміни. Наші кореспонденти також побували на відкритті. Ще півроку тому тут було згарище і руїни. Тепер найсучасніший в Україні торгівельний центр мережі «Епіцентр». Елегантний чорний колір, яскраві рекламні щити, інформаційно-вказівні знаки, простора автостоянка, посилена охоронна варта та система оповіщення. Директор торгівельного центру Михайло Тілков говорить, після сумнозвісних подій на 100% убезпечені від нештатних ситуацій. Наразі у нас на кожному вході є охрана, співробітники Служби безпеки, які доцільно перевіряють кожного на якісь підозрілі дії. Плюс за все у нас обширна камера відеоспостереження є, є спеціальна людина, які стежать в онлайн-режимі за кожним покупцем в торговому центрі. Тому у нас ще додатково ходять персонал, який переодягнено у громадську обичну одяг і спостерігають за обстановкою в торговому центрі. І я запевняю, що на 100% це вже безпечно для кожного покупця з такої точки зору. Підтверджуючи документи про заходи безпеки, нам не вдалося побачити. Натомість змогли поспілкуватися з начальником служби охорони, який запевнив, що всі вартові навчені діяти у надзвичайних ситуаціях. Більше того, пильнуватимуть, аби ексцес не повторився. І на сьогоднішній день ми в достатньої мірі укомплектовані усіма засобами пожаротушіння. Здійснена також перебудова систем автоматичного пожаротушіння. Ми йдемо шляхом постійного навчання особового складу та торгівельного персоналу і прикладемо усі зусилля для того, щоб минулих помилок вже ми ніколи не здійснювали. Кажуть, не було щастя, та нещастя допомогло. Після пожежі торгівельний центр розширив свою площу, сферу надання послуг та збільшив кількість працівників. На сьогоднішній день торгова площа 6200 квадратних метрів, вона збільшилась десь на 700 квадратних метрів. Більш за все хочу відмітити те, що ми облагородили територію, ми зробили освітлення цієї вулиці, забезпечили безпечний доступ до нашого торгового центру з приводу тротуарів, які є, зробили ремонт доріг і зробили дві зупинки сучасні, які тут будуть для покупців. Оцінили новий епіцентр і первомайці. Кажуть, у порівнянні зі старим набагато кращий та комфортніший. Задоволені також акціями, які влаштували на честь відкриття. Втім, про пожежну безпеку ніхто не згадав. А ви минулого разу були? Були. У мене і карточка є за минулий мазі. Минулого разу ми скуплялися. Ну, в порівнянні із тим, що було і що стало? Ну, цей кращий став, цей більший, більше товару, мені кажеться. Це так мені щось, чи або показалося, або дійсно, що більше товару. А ви не бачили систему там протипожежної безпеки? Звернули на це увагу? Чесно, ні. Чесно, ні. Довіряю, що все зроблено добре. Ніхто не згадав і про Палія, якого примусово відправили на лікування до психіатричної лікарні. Натомість подякували керівництву мережі «Епіцентр» за нові можливості. Наталія Клименко, Олег Пасічник для «Об'єктиву». До інших тем. Миколаївобленерго виключили з переліку об'єктів, що планували приватизувати. Натомість його та ще низку інших державних обленерго передадуть в управління Міністерства енергетики. Приватизувати обленерго мали не лише в Миколаєві, але й в Харкові, Хмельницькому, Запоріжжі та Тернополі. На аукціон їх планували виставити вже цього року. Однак президент України своїм указом 30 серпня ввів у дію рішення Ради національної безпеки і оборони. Володимир Зеленський доручив Кабінету міністрів та Фонду держмайна виключити з переліку об'єктів приватизації державні обленерго та передати їх в управління Міненерго. Поточним ремонтом не відбутися необхідні капітальні перевтілення. Департамент житлово-комунального господарства Миколаївської міськради оголосив тендер на виготовлення проєктно-кошторисної документації для ремонту вулиці Друга Набережна.
Відповідно до завдання, переможець торгів має до 15 листопада поточного року розробити та надати проєкт з капітального ремонту вулиці Друга Набережна, що на сьогодні являє собою плачевне видовище. Рух вантажного транспорту перетворив покриття на решето. Цю обставину проєктант має врахувати під час розрахунків конструкції дорожнього полотна. Також необхідно облаштувати водовідведення на всій протяжності дороги, коригування люків колодязів інженерних мереж, переобладнання та влаштування останніх. Потурбується не лише про зручність та комфорт автомобілістів. Проект має включати також доріжки для велосипедистів та пішоходів. Що ж до фінансування даного проекту, кошти на його реалізацію планується взяти з кредиту у 150 мільйонів гривень, що бере місто якраз для цих цілей – капітального ремонту доріг Миколаєва. Зробити привабливим і для городян, і для гостей міста. Громадська організація «Фонд розвитку Миколаєва» підбила підсумки транскордонного проєкту «Туризм, спадщина та креатив» і оголосила новий грантовий конкурс. Будь-хто може запропонувати свої ідеї туристичних цікавинок. Проєкт «Туризм, спадщина та креатив» втілюється одразу в трьох країнах – Болгарії, Грузії та Україні. На Миколаївщині протягом останніх 9 місяців, окрім інших заходів, спрямованих на розвиток туристичної привабливості, в рамках цієї програми проводили школу креативного туризму. Сертифікати отримали 44 випускника з 10 об'єднаних територіальних громад. Розповідали історичні віхи, економічні питання. І дійсно ця школа, якщо навіть вони не виграють нічого в стартапах, вони здобули головне, саме дуже непогані знання в саме розвитку туристичної галузі та креативних туристичних нових галузей. Ці люди вже по-іншому дивляться на справи, підход до локацій історичних. Школа туризму стала першим кроком у формуванні туристичного кластеру в нашому регіоні. Далі випускники та усі бажаючі можуть взяти участь у конкурсі «Креативний туризм та інноваційні продукти на основі спадщини». Обсяг можливої фінансової підтримки до 1200 євро, і це, звичайно, проекти для встановлення тих самих стартапів. Це буде 9 переможців з Миколаївської області, а потім у вересні 2022 року буде масштабний фестиваль у Тбілісі на базі міста мастерів. Так, міста мастерів. Я сподіваюся, що Миколаївщина буде гідно презентована у Тбілісі та у Болгарії. Вже визначено три пріоритетні напрямки стартапів, у яких більше шансів на перемогу. Звертатимуть увагу на проекти, які зачіпатимуть традиції та ремесла, гастротуризм, а також стосуватимуться проведення різноманітних фестивалів. Після того, як буде проведено конкурс і побачимо ті проекти, які більше цікавлять людей, які більше цікавлять іноземних туристів, будемо ж також роздивлятися щодо інформації щодо підведення інфраструктури до цих об'єктів, оскільки це також важливо. Можливо, в рамках діючих програм вже в тих місцях вже заплановані певні інфраструктурні зміни, що допоможуть також покращити інвестиційну привабливість об'єктів. Дедлайн конкурсу 21 вересня. Аби долучитися до нього, потрібно заповнити аплікаційну форму на сайті ГО «Фонд розвитку Миколаєва» та виконати зазначені умови. Переможців оголосять 30 вересня. Вікторія Пінчук та Ігор Дорошенко для програми «Об'єктив сьогодні». Первомайські освітяни зібралися на серпневу конференцію. Цього року її проводили у стінах гімназії номер 5. Вони підбивали підсумки минулого року та говорили про виклики, перспективи. І будували плани на майбутнє. Запросили на конференцію і наших кореспондентів. Новий формат та обмежена кількість педагогів також і вдруге працюють на серпневій конференції первомайські освітяни. Реалії пандемії докорінно змінили традиційність та масштаб заходів. Начальниця управління Галина Остапенко наголошує на важливості безпеки, бажаної офлайнової роботи та нагадує про вакцинацію і постанову Кабміну. На сьогоднішній день у нас вакциновано 56% працівників наших установ. Я думаю, що до 1 вересня цей показник ще буде змінений. Ви знаєте, відповідно до постанови Кабінету міністрів, щоб ми працювали в зоні уже нижче зеленої, тільки 80%. Інакше це буде дистанційне навчання. Тому складно і нам. Вірю, що батькам дуже складно, коли йде дистанційне навчання. Цей виклик освітяни планують подолати. І до 1 вересня відсоток вакцинованих має відповідати стандартам. Бо ж онлайн-навчання зіпсувало і показники ЗНО. Хоч Первомайськ в цьому напрямку і не пасе задніх, все ж проблема гостра. Серед викликів і відсутність молодих кадрів. Ми вже кілька років
поспіль не маємо молодих фахівців. Хоча щороку ми робимо замовлення на наші вузи, наш департамент, що ми потребуємо, але молодих фахівців немає. Тому це ще одна проблема, і це дуже серйозна проблема. Ближчим часом, хто знає, можливо, перетворимося, як і раніше було сільські школи, де один викладач, не маючи фаху, викладає кілька предметів. Я цього, звичайно, дуже боюсь. Поки все більш-менш у нас. Цьогоріч у школах та дошкільних навчальних закладах ОТГ навчатиметься більше як 1500 учнів, серед яких половина – першокласників. А навчання їм мають забезпечити більше 700 педагогів. Аліна Зайцева в цьому році повернулася з декретної відпустки. Хвилюється, але вірить, що з поставленими задачами впорається. Я буду працювати за науковим проєктом «Інтелект Україна». Дуже цікава програма, дуже насичена багатими матеріалами, але я впевнена, що ми з дітьми все подолаємо і в нас все обов'язково вийде. Хвилюються перед початком нового навчального року і директори шкіл. Найбільше переживань за форму навчання та результативність. Великий страх за те, щоб це було офлайн навчання. Звичайно, бажаємо, щоб все у нас вийшло, тому що дуже багато таких методичних настанов, інновацій. Звичайно, є проблема нестатків техніки, оргтехніки, комп'ютерної техніки. При тому дуже дякуємо державі і міській владі за придбані меблі. Виклики освітяни обговорили, задачі поставили та спланували роботу на новий навчальний рік. Тепер мають надію на живу роботу, бо школа без дітей – як квітка без запаху. З надією, що будемо працювати офлайн. Наталія Клименко, Олег Пасічник для «Об'єктиву». Навчання нон-стоп. На відміну від більшості діточок, у яких було 3 місяці канікул, вихованці Центру комплексної реабілітації «Цвєтік-Сіміцвєтік» ходили на заняття усе літо. Та разом з іншими школярами тепер готуються відзначати День знань. Урочисту лінійку в міському реабілітаційному центрі вирішили провести напередодні 1 вересня. Навчальний процес тут безперервний, тож святкування початку нового навчального року суто символічне. Але маленькі відвідувачі закладу щиро радіють влаштованому святу та готуються до занять. Тут вони можуть не лише отримувати необхідні знання та навички перебування у суспільстві, але й займатися з вузькими профільними спеціалістами, такими як реабілітолог чи логопед. На сьогодні тут займається близько 120 дітей з різними вадами здоров'я. Нещодавно було відкрито і групи денного перебування. В них, виявилося, є велика потреба. Відтак, міська влада робить все можливе, аби забезпечити підопічних центру усім необхідним. На сьогоднішній день в цьому центрі ми займаємося ремонтом паркану, під'їзних шляхів і також виділяємо додаткове приміщення для створення додаткової групи денного перебування. Центр розвивається. За останні 5 років тут зроблені великі зміни, але ще більше зміни потрібно зробити. Якщо забігаючи на плани, то ми зараз розглядаємо питання про створення центру раннього втручання, який повинен бути в комплексі цього нашого центру комплексної реабілітації. Такі центри вже є в великих містах нашої України, вони теж необхідні, тому що дитина, особливо раннє втручання, це до 3 років, коли ще можливо спасти дитину, щоб вона не отримала статус особи з інвалідністю чи особливих діток. Тому необхідне таке раннє втручання і такий центр. Ми зараз ведемо мову, щоб його на наступний рік, можливо, будемо створювати в нашому місті. Час і охороняти, час і відпочивати. Співробітники служби судової охорони разом із родинами провели спільне дозвілля. Свято влаштували в оновленому дитячому містечку Казка. 36 дітлахів зі своїми батьками, дідусями та бабусями брали участь у різних змаганнях, малювали свої родини та відгадували загадки. Особливо запам'яталося малече виконання запального танку. Провести розважальну програму для родин служби судової охорони Миколаївщини допомогли працівники дитячого містечка Казка. Після конкурсної програми, завдяки розпоряднику атракціонів, які розташовані тут, дітлахи провели час на гойдалках. Продовжуємо випуск. Спорт – це позитив життя. 31 серпня у Миколаєві підбили підсумки спартакіади серед пенсіонерів, що проходила до 30-річчя Незалежності України. Ви повинні далі показувати всім приклад, то, як потрібно не казати, ой, ну все, все погано, все, нічого нам не дається. Ви, наприклад, ви повинні стати прикладом позитиву
і оптимізму для нашої молоді, яка сьогодні, на жаль, при своєму маленькому віці має більше хвороб, ніж люди старшого віку. Чому? Тому що не займаються спортом, сидять біля комп'ютера згорблені, так? Сидіти без справи і байдикувати дійсно то не про учасників даного заходу, хоча вони наче й могли б собі це дозволити з огляду на поважний вік. Найменшому з учасників 65, старшим скоро виповниться 80. Та не дарма кажуть, вік то лише цифра у паспорті, тож учасники спартакіади радо бралися за всі випробовування, що їх очікували в рамках змагань. Види спорту були і дарс, і баскетбол, і по кольцям бігали, і кидали кеглі, і в бочку кидали шарики, і в теніс грали в шахи, в шахмати. Всі з задоволенням, ви знаєте, ми були молоді, нам цього хотілося, а зараз тим паче хочеться. Всього в спартакіаді взяли участь 4 команди по одній від кожного з районів міста. За загальним заліком найбільшу кількість балів отримала команда Заводського району «Форсаж». А зараз таке задоволення, хочеться кричати, хочеться ура, ура, ми перемогли. Тим часом українські спортсмени просто тріумфально виступають на Паралімпіаді у Токіо. Майже щодня – нагороди. Сьогодні в активі української збірної уже 60 медалей. Ювілейну 50-ту нагороду для національної команди вчора приніс миколаївський легкоатлет Ігор Цвєтов. Миколаївський параатлет Ігор Цвєтов здобув срібло у бігу на 100 метрів у класі Т-35 серед спортсменів із церебральним паралічем. Йому протистояли 3 бігунів Паралімпійського комітету Росії. Ігор випередив Артема Калашана і Давіда Джатієва, але поступився Дмитру Сафронову. Результат Ігоря Цвєтова – 11,47 секунди. Він покращив свій попередній показник у 12,31 секунди, який приніс йому чемпіонство на Паралімпіаді 2016. На церемонії нагородження параатлет відмовився від спільного фото із російськими спортсменами, що викликало збурення у соцмережах. Ігор отримав як багато слів підтримки від співвітчизників, так і багато негативних коментарів. Сам Цвєтов свій вчинок пояснив так: хто бачить у цьому неповагу до конкурентів, а хто бачить повагу до України. Кожному своє. З Україною в серці, написав Ігор. Ігор Цвєтов заявлений на участь у бігу і на 200-метрівці. Фінал у цій дисципліні відбудеться у суботу, 4 вересня. І наостанок, свято має бути вогонь. Оргкомітет закінчує приготування до святкування Дня міста, що цього року припадає на 11 вересня. До останнього було невідомо, чи святкуємо на цей раз. Минулого року пандемія масовим гулянням завадила. Враховуючи епідеміологічну ситуацію сьогодні, дійшли згоди – святу бути. Традиційно День міста відзначатимемо у 2 суботу вересня, 11 числа. Цього дня на містян та гостей міста чекатимуть безліч цікавинок – від фудкортів та лунапарку до виступу оркестру та урочистого укладання шлюбу і нагородження багатодітних родин. Все це протягом святкового вихідного дня, а вже ввечері – грандіозний концерт. Ми плануємо запросити зіркових гостей, окрім наших зірок місцевих, деяких вже всі звикли і чекають на їх нові, ну скажімо так, нові номери і так далі. У нас буде товариш Серега, АК «Поліграф Шариков», якщо ви знаєте такого, і молодіжна така в нас група буде «Огонь». Сподіваюся, що свято в нас буде огонь. Всі служби житлово-комунальні, прошу, будь ласка, щоб у нас, як завжди, все трималося на найвищому рівні прибирання. Миколаївці люблять святкувати. При цьому потрібно, щоб все було чистенько в нас. Просто хотів вас попросити, щоб ми, як то кажуть, виклалися на максимум, аби цей День міста відсвяткували без сучка і без задоринки, як то кажуть. Враховуючи масштаб дійства, святкування внесе корективи і в рух транспорту. Зокрема, вже зранку 9 вересня буде перекрито вулицю Адміральську. Тут, на перехресті з Лягіна, і буде розташована концертна сцена. Відновити рух вулицею планується 13 вересня. Тож врахуйте це, плануючи маршрут пересування центром міста у ці дні. І це були всі події останнього дня літа. У студії працювала Тетяна Коренківська. Нашим телеглядачам я нагадую, що цікаві коментарі та свіжі новини ви можете дивитися щодня на нашому сайті або сторінках телеканалу у Фейсбуці та Ютубі. На все добре, побачимось!